222 ескізи Федора Печевського. Це проєкт, який складається з чотирьох етапів. Перший етап – це передача робіт музею. Другий етап – це стипендія для мистецтвознавця, який буде досліджувати ці роботи приблизно рік, можливо, півтора. Наступний крок – це переклад результатів роботи на іноземну мову і потім видання монографії по цій роботі. Це командна робота, і я тішуся від того, що ми об'єдналися нашою групою, доєднали ще одну групу. І це такий, знаєте, начебто шлях до себе, але через цей шлях до себе, кожного з нас, ми об'єдналися в дусі цієї команди. І я думаю, що це тільки перший проєкт, і я думаю, що це шлях до дуже гарних проєктів, які стосуються питань ідентичності, які стосуються питань традицій, які, власне, дають безпеку нашій країні. Частинку пам'яті, як вона формує нашу націю, як вона формує наше суспільство. А як зберігач, звісно, б хотілося сказати, що це свято мистецтвознавства. Чому ми об'єдналися?